Владиславу всього 18 днів від народження, та його батьки вирішили не гаяти часу, а чим скоріше укласти угоду з сімейним лікарем. Дивіться, ми вводимо в систему дитину, законний представник теж вводиться в систему, і далі вам приходить смс-ка, коди підтвердження. Батьки Владислава заключили угоду зі своїм лікарем-терапевтом дещо раніше, а от свою дитину вирішили записати до педіатра. Вони зі мною прийшли лише з дитиною заключити. Вони у дорослого себе заключили. Тут як люди хочуть. Є таке, що хто привик до одного лікаря ходити, значить вони, дорослі, заключили. Тепер народилася дитинка, і дитину вони хочуть до мене. За словами Зузани Попович, кожен пацієнт має право заключати декларацію з будь-яким лікарем, незалежно від свого місця проживання та від спеціалізації лікаря. Ми були педіатрами. Я закінчувала інтернатуру, проходила по педіатрії, працювала педіатром дільничним. Важко було перестроїтися, і ми здебільшого приймали дітей. В дорослій поліклініці наші лікарі приймали дорослих. Тепер уже з цією реформою, коли пішли заключення договорів, на сімейного лікаря розраховано 1800 пацієнтів. Дітей нереально набрати 1800, але ти не зможеш з ними працювати з 1800, то є дуже велика кількість. Є таке, що приходять мами, молоді мами, які до мене ще ходили, коли вони були школярами, і вони кажуть, ми хочемо до вас всією сім'єю. В Тячівській ОТГ досить активно заключають декларації з лікарями-сімейниками, каже головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. На території громади діють 4 амбулаторії, працює 12 лікарів. Наш центр працює з 1 вересня 2018 року, коли ми розпочали сам процес заключення декларацій з пацієнтами. І якщо населення Тячівської ОТГ складає 19554, то на сьогоднішній день ми маємо заключених договорів близько 74%. Це є непоганим, і в нас заключений договор з Національною службою здоров'я, який нам саме платить за наші послуги. Потроху звикають пацієнти, які отримують препарати за програмою «Доступні ліки» і до електронних рецептів. Є, заноситься в електронному варіанті, пишеться, заходимо в карточку пацієнта і натискаємо там заповнити електронний рецепт, там фамілія, ім'я, отчество, вік і назва препарату. І це з підтвердженням кода йде. Тобто приходить на телефон пацієнту смс-ка з кодом. І з цим кодом вони йдуть в аптеку і називають код, показують свій мобільний з кодом. І вже на основі цього йде видача. Та існують і певні проблеми. Багато сільських аптек не заключили договори з Національною службою здоров'я, тож пацієнтам за ліками інколи доводиться їхати аж до районного центру. Території Тячівської ОТГ, в принципі, працює 5 аптек, які заключили договори з Національною службою здоров'я, але є і такі проблеми, де в сільській місцевості є багато аптек, які не заключили договір з НСЗУ. В цілому ж в районі медреформу теж активно впроваджують. За 7 місяців на Тячівщині заключили декларації з сімейними лікарями понад 88 тисяч жителів. Ми почали писати декларації пізніше всіх в області. І ми почали роботу в кінці жовтня-листопад. І за ці 7 місяців ми на сьогодні маємо 62% підписаних декларацій. Це 88 256 на сьогоднішній день. Більше 10 лікарів вже заключили понад 1800 угод. Є й такі, у кого кількість пацієнтів понад 2000. Однак існують і певні проблеми в процесі реформування системи охорони здоров'я. Одна з них – нерівномірний розподіл кадрів. Сьогодні, я хочу сказати, навіть в одному селі, яке образно має 4 тисячі населення, воно може бути без лікаря. Це потім вишукуємо людину, хто б туди пішов працювати. Він візьме, заповнить 2000 декларацій, а решта людей. Ми прийняли колективний договір, але цей надлишок кадрів на селі, в деяких амбулаторіях, недостатність кадрів лікарських на інших амбулаторіях сказалося –
сказалося явно на наших заробітних платах. І це для нас, для медичних працівників, це велика проблема. У нас є із 29 амбулаторій, на заробітну плату, на жаль, 15 не заробляють на достойну заробітну плату. На деяких амбулаторіях на одного лікаря у нас по 5-8 медсестер, то він однозначно з 200 деклараціями забезпечити їх заробітною платою і дати собі відповідну заробітну плату заробити неможливо. Щоб вирішити це питання, будуть всіляко заохочувати працювати в селах молодих фахівців. Будемо просити молодих спеціалістів, лікарів приходити в наші села. Крім цього, будемо виходити на органи місцевого самоврядування, щоб забезпечити їх якимось житлом. А от пацієнтів лікарі закликають якнайшвидше заключати декларації з лікарями. Лише в такому випадку вони зможуть безкоштовно отримувати медпрепарати за програмою «Доступні ліки», отримувати потрібні довідки та інші безкоштовні медичні послуги.